пожерти чого хорошого, але ж немає. Короче, Хохман. Пошла группа «Свобода» в Цумри. Шли-шли, решили привал сделать. Присели, ну и обкурились. И как давай садить в белый свет. Стреляли, пока все не выстрелили. Как затихло, из кустов сталкер-одиночка, обалдевший, поднимается. Вы че это, ребята? Да ты че, мужик? Мы ж еле отбились от этих. Ну как? Что вместе политиком уже ты надавал? Вот шо вороны. Началось? Вороны, точнее. Ты, чего? Ну, баный курва, ураки. Смотри, лишил я уже за мужиков. Страшные. The mission is over. Hope everyone's okay. Well, spill it. Come to Yanov and we'll patch you up. You're a touch pale. Як воно завжди виходить? Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка тяга. What's up? Okay, it's a deal. We'll go together. Whatever fighters you see, send them my way and I'll make a team out of them. Once everything is ready, give me a shout. We'll pick up Nitro and head for Jupiter. Thank you.
Водка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла. I'm listening, man. Та й завтра 100% ще підозріліша. Чувати, чекаємо. Є, ми ще тут посидимо, трохи почекаємо. Нікому не розходитися. Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога.
Start talking, buddy. Well, hello. I'm all ears, buddy. Тільки все, що надо, на місці було. Well, hello. Start talking, buddy. I'm all ears, buddy. Ай, щас би водяри та під закус конкретно. Start talking, buddy. Well, hello. I don't get paid to listen to your shit. The boss does.
З артефактами тут, звісно, жирніше буде. Але от Сидоровичу нести далекувато. А в місцевих ціни... Йолки. Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. Чого нудитися, мужики? А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуются. Well, spill it! Wonder again. Next. Take care and stay healthy. I'm listening. Своими глазами. Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил. За артефактами тут, звісно, жирніше. Але от Сидоровичу нести далекувато. Well, spill it! Yeah.
СОП! See you around! Come on over, bro! Ну, хто-то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заводкує, ну... I'm listening. Hey, bro. Pop in sometime! Полігон. Ні, ну нормально, що. Раз нема, значить, людей, звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна усяке лайну гаму завалити. Та унікальне ж місце. Вивчати і вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. Ні, курва, мовчать. Або казки розповідати. А хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цап за горлянку. Thank you.
Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Прокуй одевок в лесе. Друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з долговцями всі тусує. Надто всі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною крышей живемо. Який з нього сотник? Ну а який сотник? Фуфло одне, але ж шкіри бреться, щоб йому командувати. І особливо наверх чекали. Ну то йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армію йому якраз і місце. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. А ще й первака доброго, щоб усіх вставило. О! Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Є, ну який сотник? Ну який сотник? Пухло одне, але ж шкіри бреться, усе б йому командувати, особливо наверх швидше пролізти. Ну то йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армії йому якраз і міст. Ну, розповідай, уважно тебе слухай. Wonder again. Stay out of trouble. Це лише засада. То без шишок, курва, то кашлюче. Hello.
Есть раненые! Всем быть наготове! I can't talk right now. Не факт! Ждем Sorry, противника! Sorry, but I'm not in the mood to chat. Все, отдыхаем! Противник, ты нужный! На тебя! Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадит. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарят. You're a touch pale, buddy. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки, а швидше б назад. Next. Take care. Стати сам до крипті, скільки того не чув, а бачити до пуття й не бачив. I'm listening, man. Hey, man. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. Капець, як усе хреново. Навкрує суцільна калам і кайфовочка. Take care! Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Come on up! То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Pop in sometime. It can be fun hey, bro. Around here. Hey there. Later. I'm listening. Люди, а?
Ідіоти, що капи? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зливають. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. We require immediate assistance. We won't hold out for more than 3. Low on.
Much longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Head... Hail and well met. Надо будет патронов побольше с собой взять. Черт его знает, какая тут нечисть на дороге попадется. Оружие к бою! You're a touch pale, buddy. Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Come on over, bro! I've got all the shit you're ever gonna need. See you. I'm listening. Sup? See you around. Howdy ho. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. На шиї первака доброго, щоб усіх вставило. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Давно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити.
так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Ну, розповідай. I'm listening, man. Привіт, брате. Hello. What do I'm you listening. Want? Hey, bro. Well, good I'm luck. Listening. Hello. Very well. It's always nice to... What can I do for you? Howdy ho! Hey, bro!
Hey, bye. Oh, hello. Yes, you have my undivided attention. Howdy. I'm listening. What's up?